Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми продовжуємо, так би мовити, серію відео про те, як ми можемо економити свої важко зароблені кошти на платіжках за електроенергію. О, бачите, у мене така квітка зацвіла гарна. Прямо в ухо мені дивиться. О, хто, до речі, перший раз зайшов на мій канал, то в мене вся моя альтернатива, може хтось не знає, перший раз, да, якраз вона націлена на економію. Не на автономію, а іменно на економію коштів на платіжках. Тобто саморобний тепловий насос – це найдешевше опалення на сьогоднішній день. Воно було і буде найдешевше завжди. От, це найпростіший у мене тепловий насос на всьому Ютубі. Ви ніде простіше не знайдете, і ніде ви на всьому Ютубі не знайдете стільки контенту, як зробити саморобний тепловий насос. Так що переходьте відразу і дивіться плейлист. У мене там все є. О, сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ, у мене теж для економії якраз у цих коштів. От, тобто я користуюсь 220, постійний струм, без всяких перетворювачів. Нічого там немає. Тож, як зробити, заходьте. Сонячний колектор, що в мене є, повітряний. О, теж гарно він працює і досить простий. І вітрогенератор. Всі ці плейлисти на всі ці вироби мої є в опису під відео посилання на плейлисти. Так що заходьте. Сьогодні мова піде про нічний тариф. Нарешті я вже дочекався оцю платіжку. От, за електроенергію спеціально я її чекав, щоб переконатися самому, що ця електроенергія дійсно подорожчала, бо стільки разів уже до цього вони щось хотіли піднімати ту електроенергію, тариф, потім її відкладали, потім опять хотіли, потім опять. Це було, мабуть, раз 10 чи 20 вже це таке, тому я вже вирішив дочекатись платіжки, щоб вже переконатися на 100%, що вона дійсно подорожчала, а не що там її в останній момент відмінять та перепечатають. Щось там наважились вони таке це зробити. От, і мені цікаво було, чи зостанеться, бо там, крім подорожчання, там ще якісь були зміни, чи зостанеться нічний тариф. Так от, я вам ось покажу зараз платіжку. Дійсно, все, залишили вони нічний тариф, я не знаю, ну, должно воно там сконцентруватися, я думаю, ви зараз побачите, да, там все. О, ну, якщо не буде видно, в мене камера взагалі-то гарно концентрується на близьких таких відстанях, що можна все і бачити, і читати. О, якщо ви, можете, щось там не побачили, це я замалював адресу свою, там телефон, те, що мені треба, то я ще все це прокоментую. Нічний тариф таке залишили, і він становить рівно 50%. Він завжди був і є, і буде 50% від... Це якщо двохтарифний у вас лічильник, якщо трьохтарифний, то там по-другому трохи, там нічний тариф ще менше, але я не раджу для битових таких споживачів, ну, звичайних. То не для нас, мабуть, цей три тариф, а то, мабуть, для виробництва чи для чого. Нам саме краще це двохтарифний, ну, вони лічильники, вони вважаються багатотарифні, ну, запрограмувати на два тарифи, це для нас буде саме вигідне, саме краще. І він становить... Гривня 32 копійки. О, основний тариф денний 2,64, ніч гривня 32. І в цьому місяці, я не знаю, бачили ви чи ні, я напалив в день 34 кВт-години, в ніч 12 кВт-години. Ну що в ніч я міг там палити, тепло і насос у мене, звісно, зараз не працює. Це холодильник. Що там ще може бути? А що ще? Може полив, може я вранці... А, да, я вранці вставав, дуже раненько поливав, так, десь часов годин 6 бувало таке і часто, бо насос гріється, жара, це в день насос у мене щось гріється, не знаю, чи він гріється поливний. З річки я поливаю, він стоїть зверху, не в ямі, мабуть, тому що, ну, жара на дворі, і тому я... намагався. Зараз вже пішли дощі, то вже полив, так би мовити, відпав. Вже цього не буде так багато. Ну, виходить,
що тут у мене в день 34 кВт-години по 2,64, це 89 гривень. Це майже 90, там з копійками, 90 гривень, представте, за 34 кВт, нещасник. І за нічних 12 мені насчитали 15 гривень, всього-навсього 15 гривень. І загалом мені треба заплатити 105 гривень 60 копійок за минулий місяць. Ну, я взагалі-то, можна сказати, не користувався тою електроенергією з мережі, бо електроплитка в нас на сонці, ну може там інколи маманя включить там електроплитку ввечері, там, бо не встигне щось зварити, або дуже темно, пасмурно. Ну хоча воно і дуже темно, а все одно в день 8 кВт панелей якби вистачає на ту плитку. А це взимку не буде вистачати. Ну колись там може ще й включила. Ну вийшло так, от бачите, і це я холодильник, тільки насос і все. Це в мене оце скільки, а я не уявляю, скільки люди, якщо раніше платили багато там оці всі там крупорушки, якісь там корморезки робили, там розказували мені, там і раніше платили до 1000 гривень за світ, то скільки ж це буде зараз. От, і це ж, що ж я хотів сказати про нічний тариф, що там, ну, це вигідно. Це вигідно, я вам скажу. Там багато хто каже, що це не вигідно, що це посчитай, коли він окупиться. Ну що там считати? Я ось, щоб не бути, так сказати, багато не балакати, я вам ось зараз тільки що ходив до свого лічильника двохтарифного, от, і подивився, скільки ж у мене напалено загалом там за скільки він стоїть, там 4 роки, здається, вже він стоїть. Нічного тарифу запалив, і скільки денного. 3230 кВт я напалив за ніч, за ці роки, і 5622 кВт за день. О. Ну тут цікаво не кількість кВт, а це співвідношення, да? Співвідношення в процентному, так би мовити, тут 3200, тут 5600. О, ви вже собі можете приблизно прикинути, скільки я зекономив коштів, яке співвідношення це. Тобто нема такого, як багато хто думає, та я вночі нічого не роблю, та скільки там я вночі, воно мені зекономить, і копійки. Ні, як ви самі бачите, у мене 3200 аж кіловат вночі було спожито, і 5600, тобто, ну, не половина, от, більше, не половина, менше, звісно, як половина, бо о, вночі все ж таки ніч, вона тільки 8 годин він діє. Діє він, хто не знає, з 11 вечора до 7 ранку. От, і так от, ну, бачите самі, да? 3200, 5600. Тобто досить такі співвідносні величини і досить непогана економія. Я ні грама не жалію, що я встановив цей нічний двохтарифний лічильник, бо зараз, ну, я ж кажу, вночі в мене і світло горить. От, і ще, ще ж і світло горить, да, крім холодильника. Кого навіть нема теплового насоса, хтось може сказати, та в мене нема теплового насосу, у мене буде така, яка буде, буде. Навіть на, якщо у вас два холодильника, або як часто так буває в людей, холодильник і морозильна камера, да? Ну, два холодильника, можна сказати. Воно вам навіть на цих двох холодильниках окупиться цей двохтарифний лічильник по теперішніх оцих тарифах, я думаю, ну, за рік, півтора, два, ну, точно, точно окупиться ці два холодильника напалять. Тим більше треба враховувати те, що це не останнє підвищення електроенергії, я в цьому впевнений, на 100%. І вони таки підвищать його до європейського рівня, цю ціну на електроенергію, хоч би там як підвищать. За рік, за два, за три, але вона буде така, як в Європі цей тариф, тому є сенс вже його встановити. Мені він вийшов, коли я встановлював менше 2000. Це сам лічильник, ось у мене навіть я коробочку знайшов, отака. Він маленький, ось, бачите, там в мене навіть є відео, де я його показував в гаражі. Він винесе, зараз туди не хочу йти, там лізти, світить, там показувати його. От такий він малесенький, бачите, от такий, то я замалював теж свій номер. От така коробочка, він багато місця не займає.
відображає там і напругу в мережі, і споживання в кіловатах, скільки зараз будинок, ну такий цікавий лічильник. От, і оцей бренд торговий, це не реклама бренду, просто NIC, бачите, NIC написано, NIC. О, це українські лічильники, український виробник. Якщо ви купите от такий лічильник NIC, ну там вже є там різні, мабуть вже рік NIC оцей 2100, він уже і не продається, не виробляється, там мабуть, я не знаю, мені здається, що вже якась устарівша модифікація, вже там може є новіші, кращі. От, там нема різни, там вони і трьохфазні, і однофазні, і двонаправлені, які хочете, вони там є, там велика в них вибір цих. То цей лічильник вам точно встановлять, оцього бренду, от, бо там деякі лічильники вони не встановлюють, тому мені порадили, як я вирішив це зробити, піди там в РЕС, спитай, чи от якщо я куплю отакий лічильник, чи ви мені встановите. О, то якщо ви купите, я вам відразу кажу, оцей бренд NIC, український виробник, то вони вам його обов'язково встановлять. Можете навіть не ходити там, не лишній час не гаяти, не питати, який мені купити щочик. О, схема дуже проста. Купуєте лічильник, ідете, де ви хочете, в інтернеті там, в магазині, як вам це зручно буде. Купуєте лічильник, несете його в своє відділення. До речі, мені прийшлося його нести, вести в Черкаси, в обласний центр, бо тут у нас в селі РЕС таким не займається. Він таке не бере лічильники, а мені треба вести цей же ж. Мені прийшлося Черкаси вести, там віддавати його на повірку, програмацію. Мені там, я сказав, мені два тарифи запрограмуйте, свою адресу, телефон. Вони його забрали в мене, провірили, запломбірували, запрограмували на два тарифи, передали в цей РЕС уже місцевий наш в селі. А ці вже приїхали і поставили. Тобто після того, як я їм передав, я вже до нього не касався, до цього щотчика. От, там все приїхали, опломбували, все. Ну, я ж кажу, загалом мені все це вийшло менше 2000 гривень. Тобто вже він у мене точно окупився і на опаленні, на тепловому насосі. І я ж кажу, що якщо у вас навіть цього немає, о, навіть самі два холодильника, морозилка, воно навіть на цьому окупиться з такими тарифами, як ви самі бачите, на електроенергію. Тобто досить дорогенько. От так от, я вважаю, це дуже гарний спосіб економити кошти наші на сплаті комуналки. Дуже гарний. О, минуле відео в мене було про насос. Це відео, як можна насосом економити для скважини. Хто не бачив, до речі, дивіться минуле відео. Там дуже такий економний насосик у мене, той, що працює в системі теплового насоса. Ну, його нема різниці, його можна і на систему домашнього водопостачання поставити, так само він собі смокче скважини, тягне 110 Вт всього-навсього, 110 Вт. Це для поверхневого насоса, це взагалі, це щось унікальне, таких насосів я не бачив ніде. А для теплового насосу взагалі ідеально, бо там дуже важливо це споживання електроенергії, оце все впливає на коефіцієнт ефективності, насос там працює по півдоби взимку. От, по півдоби, да? Десь приблизно півдоби. Тому це дуже важливо, щоб було низьке споживання перекачки води. О, ну це таке я хотів сказати. Так що, хто ще не встановив, встановлюйте цей нічний тариф, купуйте ці щотчики, чи ці, чи якісь другі, які хочете, але нічний тариф треба зробити, бо, я ж кажу, це все вийде дуже дорого, а це досить непогано економить кошти, і я задоволений. Так, ну все, все, що я хотів сказати, побачили, да, платіжку я показав, співвідношення електроенергії показав, скільки я споживаю, да, ну, самі бачите, що не копійки вночі виходить, зовсім не копійки економії. Ну, от і все, все, у кого є питання, задавайте, пишіть там, всім до побачення, до слідуючих відео.